Колективні акустичні галюцинації. У Києві та області під час тривоги українці чули схожі на вибухи звуки. Однак ні прильотів, ні роботи ППО не було. Що сталося? Яку заяву зробили в КМВА? І до чого тут звуковий бар'єр? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві в четвер, 26 вересня, вранці було чутно вибух. Після цього в столиці було оголошено повітряну тривогу. Проте у КМВА повідомили, що сили ППО міста не працювали, а обстрілу столиці не було. Увага! Ракетна небезпека по всій території України. Зліт МІГ-31К. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Варто додати, що у Києві за кілька секунд до оголошення тривоги пролунав перший вибух, а потім другий. За інформацією повітряних сил Збройних сил України, було здійснено два пуски ракети «Кинджал». Зі свого боку, в Київській міській військовій адміністрації повідомили, що практично одночасно з оголошенням повітряної тривоги кияни чули гучний звук, а численні пабліки та ЗМІ відразу видали інформаційний простір повідомлення на кшталт «Вибухи в Києві». Щодо інформації про вибухи в Києві, яка шириться в засобах масової інформації, перед та під час повітряної тривоги сили та засоби ППО в столиці не працювали. По території Києва ракетне озброєння ворога не застосовувалося. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Не панікуйте і не піддавайтеся на маніпуляції. То що ж це було? У мережі навіть жартували, що у жителів столиці були, цитую, колективні акустичні галюцинації. Зауважимо, що в цей момент у повітрі були борти МІГ-31, які здійснили пуски кинджалів. Проте зазначалося, що ракети летіли у бік Старокостянтинова, що на Хмельниччині. Два варіанти, чому кияни чули схожі на вибух звуки, пояснив льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан в коментарі «Унян». Або це робота по розвідувальних БПЛА ворога, росіяни використовують зала суперкамер лани для перецілювання та підтвердження успішності застосування своїх засобів ураження. Ми зараз по них працюємо за допомогою БПЛА-винищувачів. Вже до десятка є різних модифікацій таких безпілотників. Вони без оголошення повітряної тривоги можуть працювати на знищення таких БПЛА. Другий варіант, за словами військового експерта, може бути пов'язаний з роботою українських винищувачів. Другий варіант – це проліт на надзвуковій швидкості нашими винищувачами. Є таке поняття як стрибок ущільнень, коли літак переходить на звукову швидкість та надзвукову. І далі цей стрибок тягнеться до землі і дає звук, схожий на вибух. Літак іде на висоті не менше, ніж 5 кілометрів. Нижче літати заборонено. Втім, якщо навіть він летить вище, звук все одно буде схожий на вибух під час роботи ППО. Примітно, що реакції повітряних сил наразі немає. Втім, науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко каже, що питання саме до них. Кинджал летить по балістичній траєкторії, практично більшість якої проходить на висоті 30, 40, 50 кілометрів. І тільки в районі падіння можна почути вибух. Скажімо, коли спускається ракета в район цілі, то там можна почути вибух. А так, щоб по всьому шляху супроводжувалося якимись вибухами – ні. За його словами, скоріш за все, ці звуки – це була робота протиповітряної оборони, що включає пуски ракети і перехід винищувачів зі звукового бар'єру. Натомість у КМВА заявили, що це було подолання аеробалістичної ракети «Кинджал» звукового бар'єру під час прольоту над Києвом. Чи це було інше фізичне явище? Відповідь мають дати фахівці, компетентні в цьому питанні. Сьогоднішня ранкова ситуація в інформаційному просторі Києва стосовно так званих вибухів потребує додаткового роз'яснення. А все тому, що багато ЗМІ стали систематично маніпулювати цим терміном. Вони безпідставно та безвідповідально називають вибухом будь-який доволі гучний звук без достовірного розуміння причини його виникнення. Хоча насправді термін «вибух» під час війни в першу чергу асоціюється із застосуванням ворогом потужної зброї, проведення військових навчань, ліквідацію вибухонебезпечних предметів тощо. Інколи вибух може бути техногенного характеру, наприклад, газ. Але крім цього, існують фізичні явища, як грім або подолання літаком, ракетою, звукового бар'єру. Чи це було подолання аеробалістичної ракети «Кинджал» звукового бар'єру під час прольоту над Києвом, чи це було інше фізичне явище, відповідь мають дати фахівці, компетентні в цьому питанні. Примітно, що у мережі теж почали висловлювати думки, що ж могли чути кияни сьогодні вранці. Зокрема, повідомляють, що вибухи, які сьогодні могли чути кияни під час запусків ворожих кинджалів, ймовірно, були спричинені явищем, що має назву конус Маха. Це область локалізації звукових хвиль у середовищі, генерованих об'єктом в умовах їх відносного руху на надзвукових швидкостях. Тобто, коли об'єкт має швидкість руху, що перевищує швидкість звуку, то звукові хвилі, які створює цей об'єкт, не можуть наздогнати його. Саме ці
хвилі і є джерелом так званих вибухів, що могли почути багато хто із жителів Київщини. Нагадаю, що в ніч проти 26 вересня російські окупаційні війська знову атакували Україну своїми ударними дронами. Цього разу окупанти вкотре поставили під приціл столицю. Повітряну тривогу в Києві оголосили вночі о 1:40. Бойова робота в повітряному просторі міста та на його підступах тривала протягом 5 годин. Перші вибухи прогреміли близько 2 години ночі. Як повідомили у КМВА, працювали сили ППО. Повітряна тривога триває. В столиці працює ППО. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги. Далі серію вибухів мешканці столиці та передмістя чули близько 4 та 5 ранку. Тоді у мережі з'явилося відео моменту збиття ворожого дрона. Згодом мер Києва Віталій Кличко повідомив про перші наслідки ворожої атаки у столиці. Виклик екстрених служб у Печерський район. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків загоряння на першому поверсі житлового будинку. Підрозділи прямують на місце. Стало відомо, що внаслідок падіння уламків у цьому районі сталася розгерметизація газової труби. Попередньо внаслідок повітряної атаки російських безпілотників сталася розгерметизація газової труби. До місця виклику терміново прямує «Київгаз», ведеться розвідка. Крім розгерметизації газової труби, в житловому будинку пошкоджено близько 20 автомобілів. Уламки впали на територію дитячого садочка. Згодом у КМВА відзвітували, що загалом цієї ночі в напрямку столиці прямувало понад 1,5 десятка ворожих безпілотників. Силами та засобами ППО було знешкоджено приблизно десяток російських ударних дронів. Чергова неспокійна ніч для киян через чергову злочинну атаку мирного міста російськими військами. Агресор вкотре порушив закони міжнародного гуманітарного права і намагався завдати повітряного удару цивільному населенню та інфраструктурі Києва за допомогою БПЛА, попередньо типу «Шахед». За даними оперативного зведення, внаслідок цієї атаки в Печерському районі через уламки сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Крім того, пошкоджено близько 20 автомобілів. Також уламки впали на території дитячого садочку. На цю хвилину без постраждалих, інформація уточнюється. Вкотре наголошую всім киянам, дотримуйтесь правил безпеки та користуйтеся укриттями. Лише надійний та перевірений захист гарантуватиме вам безпеку під час численних повітряних ударів російських нелюдів. Бережіть себе. Ну і після затяжної тривоги на столицю чекав транспортний колапс. Київ скували кілометрові затори, а у метро величезні черги. На деяких станціях підземки не можна було дійти до вагону, не те, що потрапити всередину. Такі кадри публікують місцеві мешканці. Зазначимо, що цієї ночі ворог не давав спокійно спати українцям у низці областей. Зокрема, Одеську область окупанти атакували двічі – як ракетами, так і дронами. Внаслідок ворожої атаки є загиблі, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Сили протиповітряної оборони працювали надзвичайно напружено. Більшість ворожих цілей була знищена. Внаслідок ракетної атаки в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Щирі співчуття рідним та близьким. Пошкоджені будівлі та автівки. Також сталося займання сухої трави. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Щодо дронової атаки, яку терористи здійснили вже під ранок, загиблих та постраждалих немає. Суттєвих руйнувань інфраструктури також не зафіксовано. Через атаку дронів вночі є пошкодження енергооб'єктів на Прикарпатті та у Миколаївській області. Зокрема, за даними Прикарпаття Обленерго, частково без світла залишився центр Івано-Франківська. За даними голови ОВА Світлани Онищук, окупанти пошкодили об'єкт критичної інфраструктури, почалась пожежа, але її загасили. Крім того, в Миколаївській області загарбники також атакували об'єкт енергетичної інфраструктури, є відключення абонентів. Ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури в області, є відключення абонентів. Більшу частину вже заживлено енергетиками, роботи продовжуються. Постраждалих немає. Після 6 ранку російські війська атакували Запоріжжя. Під удар потрапили житлові будинки та одне з промислових підприємств. Росіяни вдарили по місту Кабаве. Попередньо повідомлялося про 7 постраждалих. Пізніше число поранених зросло до 8 людей, повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Двоє поранених під час нічного ворожого обстрілу у лікарні. Чоловік у тяжкому стані, жінка в стані середньої тяжкості. Загальна кількість поранених зросла до 8 людей.
Дякую медикам, які борються за життя і оперативно допомагають людям. Загалом в ніч проти 26 вересня росіяни запустили по Україні 78 дронів камікадзе та 6 ракет. Двома була атакована Сумська область, з Білгородської області ще 4 Х-59-69 з акваторії Чорного моря були направлені на Одеську область. ППО працювало в 14 областях. Дрони вже традиційно окупанти запускали з Приморсько-Ахтарська та Курська. Із незвичного шахеди летіли із російського Орла, повідомили в повітряних силах. В результаті протиповітряного бою збито 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 66 ударних БПЛА. 8 ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Один повернувся у Росію, ще один залишається в повітряному просторі України. Іде бойова робота. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Харківській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій, Івано-Франківській, Сумській, Полтавській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Харківських областях. А ви чули дивні звуки у столиці, коли Росія атакувала Україну кинджалами? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.